Дякую, Олександре. Вітання нашим телеглядачам. Так, сьогодні п'ятниця, завершується черговий пленарний тиждень, який був позначений ухваленням багатьох важливих для країни документів. Зокрема, ухвалено проект закону, який стосувався створення тимчасових слідчих комісій, в якому передбачена норма про імпічмент президента. Ну і про це і про інші ініціативи законодавчі, які знайшли підтримку в сесійній залі, ми говоримо з нашими гостями. Це Ігор Лапин, представник Народного фронту, і Дмитро Лінько, який представляє радикальну фракцію імені Олега Ляшка. Вітаю вас, шановні народні депутати України. Вчора Верховна Рада України почала розгляд важливого документа, це виборчий кодекс. Які ключові законодавчі підвалини, норми закладені в цей документ? Це пропорційна система з відкритими списками, без мажоритарки. Так, пане Ігорю? Так, саме основним таким вимогою суспільства на сьогоднішній день є питання щодо мажоритарки. Я один із небагатьох мажоритарщиків, які категорично проти мажоритарки, тому що це самий дешевий варіант скупки голосів для олігархату. З приводу відкритих списків і внутрішнього праймерісу, так би мовити, це є досить непогана норма, вона є європейська норма, і я думаю, що в цій ситуації якраз саме люди, які мають певне положення не лише в партії, а й серед громади, зможуть дійсно мати можливість пройти до управління державою. Прохідний бар'єр 3 чи 5%, він наразі залишається дискусійним? Прошу, ми пане Дмитре. Ми підтримуємо той прохідний бар'єр, який залишається сьогодні, 5%. Я думаю, що в ході дискусії щодо поправок і під час кінцевого голосування це може бути одним з питань для обговорення. Але принципово є інше, що ми можемо змінити уже в наступному місяці виборче законодавство. І дуже-дуже прикро, що ці вибори, які відбудуться позачергові, вони плануються відбутися за старою системою. Тобто це обман суспільства проводити за старою виборчою системою, потім 5 років жити і чекати, що через 5 років тільки запрацює цей виборчий кодекс. Були всі можливості, якби президент Зеленський мав політичну волю, цей закон про відкриті списки ухвалити і піти на вибори за новою системою. Це було б абсолютно інше, якісне оновлення парламенту. А те, що відбувається, стосується прохідного бар'єру, незважаючи на те, що кажуть і статистика, соціологія, що радикальна партія на межі проходу до Верховної Ради, попри все, ви наполягаєте на 5%. По-перше, ми впевнені, що ми будемо в наступному парламенті, і ми віримо в підтримку українського народу. Мільйони українців за нас голосували, і дякуємо їм за це. Тому потрібно виходити в першу чергу з інтересів України і українців, а не з власних соціологічних рейтингів, які дуже-дуже мінливі для всіх. Сьогодні великі у Зеленського, завтра будуть низькі, так там треба буде перевибори президента робити. Тут треба дивитися завжди на закон, на Конституцію і інтереси України. В інтересах України виправити виборчий кодекс з 5% прохідним бар'єром і з відкритими списками, які приберуть той негатив мажоритарки і тих закритих списків, які ми зараз побачимо після з'їздів, хто в цих списках з'явиться, в цих нових партіях, яку ніхто нічого не знає. Що стосується, за якою системою будуть наступні парламентські вибори, то, наскільки я зрозуміла, пан Ігор більш оптимістично налаштований. Нові вибори нового парламенту будуть за старою чи новою системою, як ви гадаєте? Ну, дивіться, я думаю, що дострокових виборів не буде, все-таки будуть чергові вибори, а отже, маючи новий виборчий кодекс, ми зможемо зайти в чергові вибори в жовтні за новим виборчим кодексом. Мій оптимізм... На чому він ґрунтується? Так, він ґрунтується на трьох головних аспектах. Перший аспект — це те, що Конституційний суд не став робити кулуарне засідання, а вирішив його зробити відкритим, даби дурь кожного була видна. Знаєте, хто каже, тобто, і кожна сторона буде відстоювати свою позицію. І це вже є досить великий плюс, тому що я один із підписантів цього подання до Конституційного суду, і я впевнений, що там президент Зеленський, наш шостий президент, він зробив помилку, причому таку не антиконституційного указу. Другий момент, на чому ґрунтується моє переконання, що Конституційний суд, виходячи з цих запиту, які документи він вимагає додати, і ці документи Верховною Радою були надані, і я знаю 100%, що жодного дня такого не було в парламенті, щоб не було в коаліції по списку народних депутатів 226, тобто завжди була коаліція. І третій аргумент, на якому ґрунтується моє переконання глибоке, це те, що все-таки в Конституції вказано, що коаліція складається з депутатів депутатських фракцій, до якої, не до яких входить 226, а до якої 226. Тому я маю надію, що все-таки Конституційний суд прийме виважене рішення, і саме головне, як результат, дуже багатьох
суддів закінчується термін повноваження. Вони, їм вже не вдасться ховатися за тими мантіями. Через 3 місяці вони стануть рядовими громадянами. І тому я не думаю, що буде таке, знаєте, імені Януковича конституційне рішення. Ну, вчора Андрій Парубій заявив, що робоча дата, коли може бути ухвалений виборчий кодекс, це 4, ну, у крайньому випадку, 11 липня. Впевнені, що так воно і станеться? Немає сумнівів, що так і буде. Хотілося б, щоб швидше ми пройшли ці 460 правок, тому що там є ряд важливих, дійсно, які потрібно там розглядати і приймати, але дуже багато яких, ну, просто вони займають час. Але це необхідна робота, і дуже важливо, що вчора ми прийняли надзвичайно важливий законопроект про тимчасові слідчі комісії. Це взагалі революція в парламентській діяльності, тому що до цього часу у нас 28 років не було, хоча в Конституції це все прописано, те існування ТСК, парламентського контролю, тому що парламент має не тільки законодавчі функції, але й контролюючі функції. Так от, тепер і цей контроль він посилений в цьому документі. І цей контроль він нарешті з'являється. Він нарешті з'являється. Цей законопроект ми зареєстрували ще з 15-го року. Він чекав свого прийняття всі ці 5 років, тому що він в першу чергу невигідний якраз виконавчій владі і президенту. Тому що парламентсько-президентській республіці парламент має їх контролювати, і вони це питання блокували. Тепер ми з'явилися можливість прийняти цей законопроект. Дуже небезпечно, що вже зараз помічники Зеленського вигадують і говорять про те, що є причини не підписувати цей законопроект, ветувати його. Це абсолютно неправильно. Він прийнятий в повній процедурі, пройдений за регламентом прийняти, тому я не бачу тут причин ветувати цей законопроект. Це вигадки, і це все буде підтвердженням, тестом для Зеленського, чи він за демократичні інструменти і взагалі функції в державі, чи правила, чи він за все ж таки за те саме, що і Порошенко, і Янукович, і всі попередні пропонували узурпацію владу президенту. Проект про посилення кримінальної відповідальності за незаконне збагачення вчора внесений до порядку денному. До вас, пане Ігорю, запитання як до фахового юриста. Наскільки ті норми, які закладені в цьому проєкті закону, вони не порушують принцип презумпції невинуватості? Власне, напевно, те, що стало приводом минулого разу для Конституційного суду, аби визнати цю норму неконституційною. Дивіться, я можу тут прокоментувати лише декілька фраз, тому що, перш за все, там пропонується віддати, значить, цивільні позови, робити, розглядати в антикорупційному суді. Якщо ми подивимося, що для чого в нас створений антикорупційний суд і його компетенція, то він не розглядає цивільні спори. Тобто тут вже один з моментів. Аналогічно з питанням презумпції невинуватості, ну, вони від неї уходять за рахунок того, щоб уйти в цивільне судочинство, а там вже йде змагальність сторін. Але ще раз наголошую, на що заслуговує уваги, я зверну увагу, президентський законопроект підписаний президентом, а і інші документи в цьому законопроекті, такі як пояснювальна записка, порівняльна таблиця, підписані паном Богданом. Президент не може делегувати право підпису своєму керівнику адміністрації. Адміністрація президента – це дорадчо консультаційний орган, це не є суб'єкт законодавчої ініціативи. І я вважаю, що цей законопроект взагалі не мав би бути зареєстрований в парламенті. І на цьому буду наголошувати в подальшому. Хоча регламентний комітет має ще спочатку це питання також і розглянути. Ну, до речі, вчора Ірина Геращенко заявила, що у липні, після ухвалення виборчого кодексу, президентські ініціативи, зокрема проект закону про незаконне збагачення і, до речі, про імпічмент, буде внесено до порядку денному і винесено на розгляд сесійної зали. Що це означає, пане Дмитре? Хочу сказати, що в чому взагалі от інтрига навколо закону про імпічмент. Ми, як ніхто, зацікавлені в прийнятті цього законопроекту. Від 15-го року, з перших днів, як тільки в Верховній Раді зареєстрували цей законопроект. Але питання в тому, хто хоче на себе перебрати цю нібито ініціативу, тому що той законопроект про імпічмент, який подав президент, просто переписаний слово в слово ті статті регламенту, які запропонували ми. І він вже прийнятий. Тобто там була тільки одна прогалина функціонування цієї спеціальної тимчасової слідчої комісії, яка утворюється під час початку процедури імпічменту. Тепер це питання врегульовано. І, ну, робити одну ту саму, як називають, дурну роботу, тобто переробляти те, що вже зроблено, ну, це, знаєте, це якраз називається піар і чистий популізм. А щодо незаконного збагачення, я думаю, що регламентний комітет з питань запобігання корупції, там вже 6 законопроєктів вони об'єднали, працювали. Ще можуть долучити якісь ініціативи, те, що пропонується президент, і вийдемо до одного якогось правильного компромісного рішення. До спільного рішення. Знаменника, так, як кажуть. Ну і, пане Ігорю, ви сьогодні досить хвалили Конституційний суд, і це приємно, що у нас
часу менше нарікань до роботи цієї інституції, але Конституційний суд визнав неконституційною норму закону України про запобігання корупції в частині L-декларування для громадських активістів. Це те, що вам не сподобалось. От ми говорили з вами напередодні ефіру. Ну, перш за все, одна із тез, наскільки я сьогодні дивився, громадські активісти, ті, які дійсно чесні, я сьогодні навіть бачив, що вони написали, що все рівно будуть подавати електронні декларації, тому що їм нема що ховати. Це я поважаю. Що стосується того, що громадські активісти, які беруть участь у формуванні органів державних інституцій, кадрові політики і так далі, я вважаю, що вони все-таки мають подавати декларації, тому що вони, ну, мотивування те, що а ми от не отримуємо гроші з бюджету, а я кажу, а сільський депутат сільської ради чи сільський голова отримує гроші з бюджету, теж не отримує, але вони ж тим не менше подають. Тому я вважаю, що в принципі ми дійдемо до того, що всі громадяни України будуть подавати декларації. Ну, це в принципі, як це робиться в цілізому світі. Так, це черговий етап, тут нема нічого страшного. Той, кому нема що ховати, він відкритий перед законом. Я підтримую, але я думаю, що тут електронні декларації потрібні для всіх громадян, а для тих, хто, скажімо, хто приймає участь дійсно в формуванні взагалі держави і в суспільстві, і приймає якісь участь в при владі, безумовно, і це не є покаранням. Це не є покаранням до громадських активістів чи для політиків. Це просто правила і все. І тут прозорість і відкритість якраз грає на руку тим, хто йде і декларує, і може заявити: я подав декларацію. Будь ласка, дивіться, будь ласка, розслідуйте. Якщо там якісь є до мене претензії, ось вони все тут написані. Це навпаки допомагає людині показати себе з правильної точки зору. Я не бачу тут питань, скажімо, боротися проти цього. Ну, тоді, коли політики робили зауваження, там закиди певні громадським активістам, ті водночас наголошували, що ми і нас фінансують не з державного бюджету. Тому, мовляв, які можуть бути нарікання і претензії? Я ще раз наголошую, вони брали участь в громадських радах, вони брали участь в кадрових комісіях, вони брали участь в дорадчих органах і в цій ситуації мали можливість впливати на кадрову політику і призначення на посади чиновників, в тому числі, тобто конкурсні комісії, громадська рада доброчесності. Тобто я вважаю, що ці люди, які мають впливати на роботу, то вони це. Я сьогодні читав пост Віталія Шабуніна, він сказав, що він далі буде продовжувати подавати декларацію, йому нема що боятися. Тому я вважаю, що це, розумієте, те, що було накалене рік назад, на сьогоднішній день воно вже втратило сенс і з цього приводу навіть сперечатися. А рішення Конституційного суду ми маємо поважати, тому значить, вони знайшли підстави такі, що це дійсно була якась помилка. Дякую шановним народним депутатам Ігорю Лапіну, Дмитру Ліньку. А наші камери ми перемикаємо на сесійну залу, там розпочинається пленарне засідання і розпочнеться сьогоднішня робота депутатів із традиційної години запитань до уряду. Що говоритимуть і про що звітуватимуть урядовці, зокрема профільні міністри, це все в нашому ефірі. Тож дивіться нас.